Сьогодні, 21 грудня, у Миколаївській міській раді розпочалося третє пленарне засідання 49-ї чергової сесії. Депутати мають розглянути земельні питання. Південнобузький, Інгульський та Понтонний мости розвели у Миколаєві, аби з акваторії державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» вийшов буксир Володимир Іванов. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Добрий день! Протягом випуску на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете надсилати листи до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Сьогодні, 21 грудня, у Миколаївській міській раді розпочалося третє пленарне засідання 49-ї чергової сесії. Депутати мають розглянути земельні питання. Засідання розпочалося об 11:30, на півгодини пізніше анонсованого початку. Зареєструвався 31 депутат. Корпус народних обранців розділився на дві групи. Одні пропонували голосувати питання пакетами, інші з цим не погоджувались. Після 12-ї години кількість зареєстрованих депутатів почала зменшуватись. Станом на 12:30 у залі залишилось 19 представників депутатського корпусу. Таким чином, сесія стала неповноважною. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич віддав розпорядження апарату ради шукати депутатів у буфеті та коридорах. Оголошено перерву до 14:00. Про подальший перебіг подій дізнавайтесь у наших наступних випусках. Сьогодні у Миколаєві проходить засідання сесії обласної ради. Початок було анонсовано на 11:00. Голова обласної ради Вікторія Москаленко увійшла до зали об 11:33. Засідання розпочалося ще за 5 хвилин. Бюджетна позачергова 24-та сесія обласної ради 7-го скликання розпочалася з привітанням іменинникам та врученням нагород. Зареєструвалося 40 депутатів. Сесія правомочна. Проєкт бюджету депутати отримали позавчора. Він пройшов узгодження не на всіх комісіях, тому від представників двох фракцій – блок Юлії Тимошенко та новоствореної депутатської «Опозиційна платформа за життя» – надійшла пропозиція не розглядати бюджет. Станом на 13-ту годину розгляд ще не почали. Поки вносять зміни та доповнення до обласних програм. У порядку денному 43 питання. Про подальший перебіг засідання дізнаєтесь у наших наступних випусках. Сьогодні у Миколаєві розвели Південнобузький, Інгульський та Понтонний мости. Про це повідомили у прес-службі комунального підприємства «Експлуатаційне лінійне управління автодоріг». Мости розвели через те, що з акваторії державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» вийде буксир Володимир Іванов. Миколаївські рятувальники провели тактико-спеціальні навчання на території собору Різдва Пресвятої Богородиці. Займалися співробітники Миколаївського міського гарнизону оперативно-рятувальної служби громадянського захисту. За задумом, в підсобному приміщенні дзвонарів виникла пожежа. Охоронець викликав рятувальників. Алло, здравствуйте. Кафедральний собор Лягіна 10. Условний пожар в приміщенні Півчі на второму этажі. Колін Олександр, дежурний по собору. В соборі перебували півсотні людей. На момент прибуття першого підрозділу площа пожежі склала 25 квадратних метрів. Під час навчань було задіяно 4 одиниці техніки та 20 чоловік особового складу. Під час проведення занять було відпрацьовано елементи згасіння пожежі та евакуації постраждалих. Також було відпрацьовано взаємодію з адміністрацією об'єкту та організацією евакуації прихожан в соборі. Заняття пройшли на оцінку добре. Після відпрацювання інспектор Центрального районного відділу Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області для персоналу храму провів інструктаж та майстер-клас з використання вогнегасника. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському яхт-клубі нагородили кращих спортсменів року та привітали із новорічними святами.
Підсумки спортивного сезону 2018 підбили у актовій залі яхт-клубу. Одним з головних досягнень закладу за рік директор Ігор Чеботарьов вважає придбання нового автобусу для вітрильної олімпійської секції. Головне – діти. Діти – це головне. Досягнення того, що просто виховання дітей. Скільки ми і не йдемо, а ми йдемо постійно, виховуючи просто на просто дітей. Діти – це наше майбутнє, це країна, це життя, це все. Без дітей не буде нічого. Ігор Чеботарьов каже, Миколаївський яхт-клуб кращий в Україні. Наші діти найкращі. Ми виїжджаємо на змагання. Миколаївська область виїжджає більше, ніж місто Київ, ніж Київська область. Всі дивуються, чому в Миколаєві стільки яхтсменів. Місто корабелів, напевно. Ось так от. П'ятнадцятирічна Тамара Маковська цього року вдруге стала чемпіонкою України з вітрильного спорту. Дівчина каже, успіхів досягти можна завдяки тренуванням. Допомогли тренери Калинчев Павло Кузьмич, Калинчева Ангеліна Павлівна, допомогли друзі з тренуванням, допомагали, підказували. Тренування взимку допомагають бути в фізичній формі влітку, також допомагали батьки. Тренер Тамари Павло Калинчев каже, спортсмени зростають на прикладах. Головне, тренер вчить менше, ніж вчать старші діти молодших. Головне – виховати хоч одне покоління і потім, щоб вони передавали у спадок знання, досвід, навички, традиції. У нас, слава Богу, з цим поки добре, скажімо. Відмінно не будемо говорити, але добре. Є завжди старші хлопці, які можуть пояснити, розповісти, підсказати. Театралізовану виставу юним яхтсменам показали студенти одного з миколаївських вишів. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація. Наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться о 17:00. А я з вами прощаюся. На все добре.